Якщо до 1 січня гроші на утримання швидкої екстреної медичної допомоги виділяли з місцевих та районних бюджетів, то тепер швидка має фінансуватися з обласного бюджету, який депутати на 2013 рік з кількох спроб так і не прийняли. Неприйняття бюджету дуже для нас прикрий випадок, але ми не можемо залишити населення без необхідної медичної допомоги. Якщо хронічні хворі ще можуть почекати із прийомом медикаментів, то виклики по швидкій – це є екстрена допомога, це є гостра патологія, і безумовно, що вона буде забезпечуватися медичною допомогою, кваліфікованими працівниками. Ми ще виконуємо всі функції, як і виконували, отже, нічого такого у нас особливого зараз немає. Всі виїжджали, як виїжджаємо, і до хронічних пацієнтів в тому плані. У перспективі на Тернопільщині планують створити центр екстреної медичної допомоги. Там має бути потужна диспетчерська служба з системою GPS, яка слідкуватиме за місцем знаходження кожного авто швидкої. Змінять також номера викликів на екстрені та неекстрені, залежно від стану пацієнта – 112 або 103. Це має відбутися, ми плануємо, в цьому році, але не в першій половині, тому що для створення такої потужної диспетчерської системи, яка буде охоплювати одна єдина всю область, потрібні великі кошти. На жаль, з обласного бюджету власними силами ми таких коштів не маємо. Тому ми звернулися до Міністерства охорони здоров'я України, щоб нас включили у фінансування за централізовані державні кошти і отримали на це згоду. Наразі ж мешканці Тернопільщини продовжують звертатися за допомогою медиків традиційно за номером телефону 103.